Відправити проект бюджету на доопрацювання вимагає частина нардепів. Обурення народних обранців викликало закладений у кошторисі рівень прожиткового мінімуму на наступний рік. Це питання сьогодні обговорили на Комітеті соціальної політики. Докладніше у матеріалі Даніла Снісера. 180 грамів ковбаси, 80 сиру і 10 грамів макаронів – це середні норми споживання продуктів, визначених урядом ще 2016-го, з розрахунку на одну добу для людини. Торік такий споживчий кошик Верховний суд визнав необґрунтованим і таким, що не відповідає справжнім потребам громадян. Новий уряд переглядати його теж не поспішає, як і рівень прожиткового мінімуму. У проєкті бюджету наступного року урядовці пропонують підвищити прожитковий мінімум на 160 гривень, тобто до 2027 гривень. Хоча за розрахунками самих урядовців ця сума має становити понад 4 тисячі. Про це сьогодні говорили на засіданні Комітету з питань соцполітики. На жаль, наш прожитковий мінімум став такою фіскальною величиною, до якого прив'язана купа абсолютно не пов'язана з прожитковим мінімумом по тій філософії величини. Якщо більш комплексно подивитися на питання прожиткового мінімуму, то до її філософії не можливо не таке пряме просто збільшення всього, що прив'язано зараз до прожиткового мінімуму. На розгляд комітету нардепи пропонують кілька проєктів закону про прожитковий мінімум. Після цього внести відповідні зміни до проєкту бюджету на наступний рік. Ми зареєстрували проєкт закону. Сьогодні він розглядається на комітеті о прожиточному мінімумі, як головним базовим соціальним показателем. В бюджеті нового правительства в проєкті розмір прожиточного мінімуму з 1 января 2020 року не міняється. Він буде на рівні 2027 гривень. Є унікальна можливість не тільки правильно в бюджеті це закласти, а правильно по нормам, хоча б мінімальної життєздатності людей, врахувати сам цей мінімальний прожитковий рівень і потім вже вимагати, а врахувати в бюджеті вже новий мінімальний прожитковий рівень як основу для встановлення мінімальної пенсії, мінімальної заробітної плати. Також нардепи закликають відновити індексацію пенсійних виплат і повністю переглянути соціальні показники, враховуючи актуальні потреби людей. Ми требуємо, щоб були встановлені права всіх пенсіонерів, щоб пройшла індексація реальної пенсії і щоб була пересмотрена пенсионная реформа и был включен в показатели бюджета фактический прожиточный минимум. И чтобы обязательно до второго чтения в бюджете были пересмотрены социальные показатели. Нині ж проєкт бюджету зареєстрований у Верховній Раді. Незабаром міністр фінансів має презентувати його у сесійній залі. Даніл Снісер, Геннадій Анікенко, подробиці телеканал «Інтер».